У спецодязі, в рукавичках, в бахілах, а також у шапочках на голові. Ось так приїхали інспектувати до шкільної їдальні. Їхнє нове меню, таке від 1 січня, запровадили у всій Україні. А ось яке воно на смак та нове шкільне меню, адже там є паелья, котлети по-міланськи і компот без цукру. Про все це розкажемо і покажемо вам далі. Із 5:30 ранку тут усі працюють над тим, щоб було смачно. У Луцькому ліцеї номер 27 на кухні доварюються основні обідні страви. Для понад 150 дітей лише однієї зміни. Так, каша пшенична, що вона доходить своєї готовності. Під кришкою має. Під кришкою, стояти. Так, вона вже на виключеній плиті доходить. Бо у нас ще якраз 30 хвилин. Тут у нас вариться картопелька, буде зараз їсти у нас друга зміна. Тут у нас на групу супчик гороховий. Ага. Покажіть, густенький знизу? Густенький, о, дивіться. Клас. Картопельки багато, пасіровочка гарненька. Цибулю майстерно приховують, діти її не люблять і тут про це знають. А ось до випічки, як з дитинства, ласі усі. У нас ватрушечка з сиром, піца. Але з курячою, я бачу, грудинкою. Так, з курячою грудинкою. Угу. Натуральним томатним кетчупом? Ні, ми варимо, у нас є соус по клопотенка, ми його готовимо. І тоді ми його заправляємо і готовимо піцу. Піцу від Євгена Клопотенка і ще 160 страв за рецептами шеф-кухаря впровадили у понад 4000 навчальних закладів України. Раніше 12-й канал уже розповідав, що з 1 січня 2022 року усі заклади освіти мають харчувати учнів за новими рецептами, в яких обмежено кількість солі та цукру, а натомість збільшено кількість м'яса, риби, свіжих овочів і фруктів. Так розумію, що оті колишні шкільні такі котлети з хлібом відійшли вже. Так. Багато нас помінялось меню. На сніданки тільки дозволено курка, більш дієтичне м'ясо, яблучка запечені, запровадили меню. Ну, я вам скажу, свіже яблука краще їдять. На вітрині їдальні страва дня. Картопля, салат, котлета з курятини, компот без цукру та свіже яблуко. Разом із гороховим супом вартість такого харчування 35 гривень. Адже разом зі змінами зросла і ціна. Однак не всі продукти до вподоби школярам, навіть цей компот. Заварюємо цілу каструлю сушки. А пахне як? Пахне, знаєте чим? Грушкою. Грушка, там іде чорнослив, яблука сушені. Але усі ці 40 літрів компоту без жодної ложки цукру. Ми б хотіли би звернутися до всіх, до всієї навіть України, щоб трошки дозволили більше цукру. Чому? Чому? Що батьки? Бо дітки масово виносять, і це батьківські кошти. Вже було неодноразове звернення телефонне і на емейл від батьків з проханням повернути чай, тому що це найпростіше дати дитині щось трошечки солодкого, тепленького випити, тому що все-таки зима, і хоча б трошки підсолодити какао і компот. Я вже помітила сьогодні певну кількість діток, які прийшли в школу зі своїм термосами з чаєм. На думку головного освітянина міста Віталія Бондаря, усіх вимог закону школи міста дотримуються. Комбінат шкільного харчування, який забезпечує дітей сніданками та обідами, затвердив 4-тижневе меню, яке буде змінюватися щосезону. Але і тут можуть бути корективи, каже директор школи. Не ми закуповуємо продукти і так далі. Я думаю, що це проблема, яка виникла не тільки в нашому закладі освіти. Я думаю, що до цього меню будуть вноситися якісь такі незначні корективи. Ковбаси, паштети та сосиски зникли із меню учнів. Натомість вимоги нового шкільного харчування – не смажені, а запечені котлети та рибні страви. Щоб приготувати, до прикладу, 400 котлет для дітей, потрібні більші потужності шкільних кухонь та інше обладнання. Однак із впровадженням нового меню про заміну техніки, особливо у сільських їдальнях, чомусь забули. Нам не вистачає обладнання, яке більше б можна було би на пару, як от мало би бути якийсь нам пароконвектор дати. Ну, ніхто нам цього по школах нікому не дав, щоб приготувати більш таке дієтичніше. Більш, ну от пробуємо. Духовочки невеличкі, чи ми зможемо оце все реалізувати і встигнути приготувати для 150 дітей на сніданок. Тож і ми спробуємо щось із меню по-новому.
Але ви знаєте, побувати в школі і спробувати те, що люблять усі діти, а це справжня шкільна піца. І вона тут зовсім без ковбаси, з новими інгредієнтами, із куркою і справжнім томатним кетчупом. Ну це просто гріх не спробувати, яке воно на смак, нове шкільне меню. І якщо із піцею на наш смак усе гаразд, батькам чи її діти незадоволені шкільною їжею, Євген Клопотенко, який вважається батьком усіх змін в харчуванні учнів, рекомендує перевіряти, наскільки їдальня дотримується усіх вимог. Якщо їжа не відповідає прописаним тезам у постанові Кабміну, це порушення. При їх виявленні Клопотенко радить попросити роз'яснень у адміністрації школи та звернутися до Держпродспоживслужби. Але оскільки батькам заборонено відвідувати школу в період карантину, залишається покладатися на смаки самих дітей і чути їх, адже саме вони першими випробовують на собі усі ці зміни. Ірина Кудря, Дмитро Сердюк, 12 канал.